Вітаю, друзі! Ви помітили, як влада відірвалася від реальності? Ви помітили, як влада живе в країні, де є двушечки на Москву, можна будувати дім в династії і мовчати про це, де можна обіцяти патріоти, яких немає, і спокійно їздити на різні фототворчі або рукопотискальні візити, коли обстрілюють Україну. Ви бачите, що влада вже не розуміє, як треба комунікувати з суспільством, бо влада забула, що таке бути людьми. Оці відеозвіти одного формату, які щодня повторюють одне те ж саме, вже давно перестали не тільки працювати, а почали втомлювати і навіть дратувати. Бо коли Зеленський черговий раз розповідає, зустрівся з тим-то, зробив то-то, потужну зустріч провів, це нікому не цікаво. Ти не про зустрічі розповідай. Ти розповідай, як Україна буде долати те чи інше, як ми будемо вирішувати проблеми, як ми отримаємо бажаний результат, за рахунок чого, за який часовий відрізок і яким ресурсом. Не бреши, бо брехня вже всіх втомила. Оці постійні повідомлення про різні прес-конференції, наради, робочі зустрічі, вони не дають відчуття результату. Вони дають відчуття, що людина просто звітує про своє проведення часу, бо наслідків ніхто не бачить, позитивних наслідків для України. Потужні зустрічі всіх задовбали, потрібні потужні результати. Невиконані обіцянки влади не лише руйнують довіру до влади в Україні, а й підривають довіру суспільства в саму державу. Але влада шоуменів цього не розуміє. І вони думають, що якщо мовчати про династію, то люди про неї забудуть. Якщо не казати, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, то інших це не цікавить. Потрібні сенси, потрібен зміст, потрібне не просто інформування людей, що прилетіло стільки ракет, зустрівся з таким-то кількістю активістів. Ти скажи, що ти зробив, щоб ракети не прилетіли, як людям здолати проблему і не з ким ти зустрівся, а як це допомагає Україні перемогти ворога. До речі, слово «перемога» влада теж забула, тому що в перемогу ані не вірять і не намагаються її отримати. Бо як там Зеленський постійно, мені треба зустрітися з Путіним, йому постійно треба зустрітися з Путіним. Та не з Путіним треба зустрітися. Треба зробити так, щоб Путін хотів би зустрітися. От для цього треба займатися вирішенням проблем. А ми постійно бачимо цю максимальну кількість нікому не потрібних повідомлень. І не треба постійно лякати людей. Нападом з Білорусі, щоб відволікти увагу від тої династії Єрмака, нападом можливим голодом чи дефіцитом продуктів узимку. Так, тимчасові логістичні труднощі можливі, і вони вже є, бо росіяни знищили склади. Але треба ж показати, що влада робить, щоб не допустити масштабної нестачі продовольства. Це завдання влади. Не потрібно розповідати українцям «виїжджайте з міст». Не потрібно пояснювати, що місто не витримає декілька днів без каналізації. Не треба своїм міністрам, навіть колишнім, казати, що вони повинні запускати ці меседжі. Це не потрібно. Ти скажи, комік херов, як ти будеш це долати? Бо в тебе буде все добре, і каналізація в тебе буде робити, і запітана до тебе окрема лінія електропостачання. Не розповідай казки. Скажи, що ти будеш робити, що ти вже зробив, як люди повинні пройти цей період. Що зроблено для того, щоб логістика працювала? Потрібна конкретна, швидка інформація, щоб люди розуміли, що робити. Бо коли ти пропонував готуватися до травневих шашликів, я казав, що треба готуватися до повномасштабного вторгнення. Коли твій Арестович казав, розбирайте тривожні валізи, я казав, збирайте, це допоможе врятувати ваше життя і життя ваших близьких. І ті, хто слухали мене, врятувалися. А ті, хто чекали травневі шашлики,
вже ніколи не дадуть свідчення, як вони розчаровані. На жаль, вони залишились в Маріуполі, в Бучі, в Мощуні, в інших містах, куди замість травневих шашликів прийшли окупанти. Не треба просто попереджати про небезпеку народ і суспільство. Давай варіанти рішення проблеми. Як захиститися від небезпечного забруднення повітря? В якому напрямку треба рухатися? Де створили приміщення, куди можна переїхати? До речі, локації підготовлені? Куди людям виїжджати? Бо у багатьох не просто нема можливості виїхати. Вони взагалі не знають, як виживати. А знаєте, чому влада цього не розуміє? Бо для влади питання, як добудувати будинок в династії. А для людей питання, як нагодувати дитину. Як забезпечити підрозділ дронами і ремонтом автівок. Різні пріоритети. І коли киян намагаються переконати виїжджати з міста на зиму, то мені цікаво. А Зеленський теж буде переїжджати. А Єрмак, а Кабмін. Ну давайте відверто. Чи вони вже підготували собі? Ну, наприклад, в Нафтогазі і в Енергоатомі величезна кількість керівників різного рівня просто прикупили собі будинки на зиму. З автономним опаленням. Оце рішення. Правда, якщо будуть їх зараз перевіряти набушники, вони не зможуть пояснити, звідки ці гроші. Але ж здогадалися, як себе забезпечити? А чому як людей забезпечити, не здогадалися? Всі, хто мав можливість виїхати з міста, поїхати в село або за кордон, давно вже це зробили. І треба відверто і чесно визнати. Доволі великій частині людей нема куди їхати. Немає просто. У когось нема куди їхати. У когось нема за рахунок чого їхати. У когось нема навіть автомобіля чи можливості перевезти своїх батьків, дідусів, бабусь. До речі, про пенсіонерів вже подумали? Чи хтось думає, що порятунок потопаючих ще справа самих потопаючих? Відповідальність влади полягає не у тому, що вона попереджає, що рятуй себе хто може, а й пропонує рішення і допомагає врятувати. Це і є відповідальна влада, але у нас, на жаль, шоумени. І ще одне. Треба нарешті відмовитись від цього тупорилого перекладання відповідальності на громадян і партнерів. Якщо щось відбувається, це або громадяни повинні вирішувати, або партнери винні. Треба визнавати, що факапить наша влада. Не підготувала до зими влада, Зеленський і ті люди, яких він призначив. Саме він, бо він несе відповідальність. Разом з депутатами, які голосували за кандидатуру, які давав Зеленський. Якщо немає виробництва, то треба нагадати, що саме Зеленський опікувався великим крадівництвом, а гроші з виробництва з ракетно-будівної програми і з виробництва ракет перекидали на казначейські рахунки, а звідти на велике крадівництво. Тож відповідальність теж на ньому. За готовність держави до кризових ситуацій відповідає завжди саме влада і посадовці, які взяли на себе відповідальність і мають повноваження не лише під час війни, а які пішли у владу на виборах. Тож або ти не можеш виконати свої зобов'язання і не можеш виконувати свої посадові обов'язки, тоді ти складаєш повноваження і йдеш геть, неважливо на якому рівні ти знаходишся, або виконуєш те, що потрібно. Якщо всі справляються зі своїми обов'язками, тоді варто демонструвати успіх. Влада тоді має продемонструвати результат. І владу тоді треба підтримати. Але коли має результат, коли Зеленський призначив Драпатова на позицію головкома, я повністю це підтримав. Хоча він і зробив це під тиском вулиці і не міг вже не зробити, бо починалась заваруха. Але ще раз кажу, я підтримав це рішення.
І я підтримую кожне рішення і буду йти на користь країні, державі і суспільству. Але країна, в якій брехня вже стала нормою, а корупція стандартом мотивації знаходження у влади, повинна повернутися до європейських стандартів і до реальності. Бо якщо далі так залишати, країна буде знищена. Взагалі, оцей паралельний всесвіт, в якому живе наша влада, який створюють для нашої влади, який створений позитивними блогерами з банкою, проплаченими блогерами, яких викладала недавно Мендель, журнашлюхами, інакше їх не назовеш. Це люди, які знають, що це брехня, працюючи в журналістиці, брешуть, обслуговуючи владу. Все це один пазл. Але цей пазл руйнує державу. І треба закінчувати, свідомо підміняти факти своєю брехнею. Закінчуйте, бо країна може закінчитись, якщо цього не зробити. Бо реальність дуже болісно вривається в наше життя. І тут ніякою брехнею не відіб'єшся. Відбитися можна тільки реальними діями, які йдуть як наслідок за реальними справами і чесними, відповідальними заявами. Без цього нам не вистояти. Вибачте, але інших новин у мене для вас немає. Я дякую, що ви подивилися, сподіваюся, що ви все зрозуміли, і маю надію, що ви розробите правильні висновки. А ще я маю надію, що зробить правильні висновки влада. Бо без цього нам буде вкрай важко. Я б сказав, дуже важко. Але ми вистоїмо. Бо у нас немає іншого варіанту. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайки і прокоментували. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ви хочете жити в Україні. А тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє, а ми мали можливість жити в Україні, а не в паралельній реальності, в якій хоче жити наша влада. Дякую вам. Па-па.